Наша відповідальність вивезти цих поранених. Успішно його загрузили, швидко звідти уїхали. Не 300 Й, а 300 Т. У них був ще один поранений, ми по факту забрали вже двох. Ми дуже швидко відпрацювали. Нас ворожі сили чули, довелося ще таким трошки крюком дати, ще ближче до ворога. Був прорив ворожих сил, були загиблі, були поранені, і в нас поступила задача забезпечити позицію, яка майже в оточенні, саме передова, потребами як і в БК, так і в провізії, і так само вивоз по 300-му. Єдиний проїзд до нашого пораненого був завдовжки 3 метри по дорозі, саме в відкритій ділянці. Маршрут у нас почався стабільно по звичайній дорозі. Але потім ми виїжджали вже ближче до ОБЗ, там, де вже всі цих дорог не існує. І вже далі був момент, коли ми з Мавіка побачили просто мінний шлагбаум, один, а потім другий. І ми шукали проїзди. Спочатку біля одного місця проїхали, і потім їхали далі. І ми знову прям побачили його прям дуже близько від себе. І знову ми його шукали об'їзд. Після цього вже саме складне було це виїхати на 3-метрову участок, де ми можемо проїхати по дорозі. Сказати, що, можливо, нас ворожі сили чули, я думаю, що вони нас 100% чули. Але я думаю, що спрацював ефект несподіваності, і вони просто не зрозуміли, що це. Ми дуже швидко відпрацювали. Проїхавши саму тяжку ділянку танкового рову на дорогу, там, де у нас була можливість взагалі проїхати, помітили дуже сильно розтягнуту путанку від ягози, десь 3 метри. І довелося ще таким трошки крюком дати, ще ближче до ворога. Заїхавши під позицію, успішно його загрузили і швидко звідти уїхали. Коли ми вже приїхали на сейфпойнт його вигружати, друг Лев питає у тих людей, які приймали його, як там 300-й, а він каже, не 300 Й, а 300 Т. За той період, поки 300-й там був, в них був ще один поранений, ми по факту забрали вже двох. Ми беремо це на особисте, це наша місія, наша відповідальність вивезти цих поранених. Коли ти з пораненим приїжджаєш в мінний шлагбаум, просто між двома ТМ-очками, щоб просто не взірватися, це дуже сильно, колетить це все. Ні машина, ні техніка, нічого туди не їздить. Туди їздить тільки НРК, тому що варіантів немає. І це фундаментальна зараз галузь для евакуації, для підвозу потреб, підвозу БК, будматеріалів та будь-чого.